Зараз тест на 20, і я його провалив трошки. 21-річний Олександр Корецький – один з перших, хто проходить пробний тест за оновленими екзаменаційними білетами з підготовки та перепідготовки водіїв. Хлопець купує авто, тож до майбутнього водійського життя готується ґрунтовно. Запитання всі важкі, вони підготовлюють до правил дорожнього руху, щоб нічого не спортити, нічого нікого не побити. І правильно соблюдати все. А вже відзавтра всі майбутні водії складатимуть теоретичні іспити у сервісних центрах МВС за оновленими екзаменаційними білетами. У них забрали застарілі та неактуальні питання, зникли і специфічні завдання про технічні характеристики авто. В теоретичній частині оновлених екзаменаційних білетів є дуже цікаві дорожні ситуації, якими стикаються водії. Тому в подальшому воно їм буде спонукати для того, що вони будуть швидко реагувати в тій чи іншій дорожній обстановці. Це дуже великий плюс. Питання розроблені так, аби допомогти водіям в майбутньому уникнути неприємностей на дорозі. А підготуватися до іспитів допоможе безкоштовний онлайн-тренажер. Він є на сайті головного сервісного центру МВС. Ввести свою електронну адресу, свій пароль, увійти і далі відкриються вам екзаменаційні питання, і людина собі рішає, вона може рішати їх в необмеженій кількості. Це я рекомендую практично кожному водієві, і як в майбутньому, так і той водій, який з невеличким стажем або із великим стажем. Як і раніше, екзаменованому за 20 хвилин треба правильно відповісти на 20 запитань. Допустимі дві помилки – списати або підгледіти – не вдасться. Якщо допустити три помилки, іспит припиняється. Перездача іспиту можлива через 5 календарних днів. Правила дорожнього руху можуть складати до того моменту, поки не буде успіху. Водіння допускається лише 3 рази. 4 місяці головний сервісний центр МВС збирав пропозиції та зауваження, зокрема, і від викладачів профільних закладів та водіїв щодо питань з правил дорожнього руху. Після чого білети актуалізували з врахуванням отриманих пропозицій та зміни в законодавстві. Протягом цього терміну надійшло практично 91 пропозиція. Всі вони були, якщо слушні, враховані. І з урахуванням змін законодавства з 6 квітня майбутні водії будуть здавати теоретичний іспит з правил дорожнього руху за оновленими екзаменаційними білетами. Олена Гукола, Хлітвєнцев, новини, телеканал «Віта».